Отже, ми виїхали з Вілічки. Зараз виїжджаємо. У нас майже 11 година ранку. Подивимося, скільки піде часу на дорогу. Як можете бачити, за вікном у нас іде дощ. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки там буде гарна погода. Бо цю поїздку ми планували ще пару тижнів тому і не хотілося вже відкладати. Я подивилася на сайті прогнозу погоди і нібито дождю не має бути. Тому, друзі, тримаємо кулачки, що все-таки нас там чекає, якщо не сонце, то хоча б відсутність дощу. Поїхали! Друзі, дорогою до греблі нам зустрілися красунчики, або красуні, скоріше, вівці. І ми вирішили зупинитися і підійти ближче. Але не занадто близько, бо помітили, ага, що з ними тут така спеціальна порода вівчарок, вівчарка подхальська. І ми не знаємо, наскільки вона буде рада нам. Але ось три вівці відбилися від інших, бо там такий загорожений загін. Ближче підходити не будемо. Але це дуже таке прикольне відчуття, що ти так близько поряд з вівцями, бо ми якби з міста, для нас це скоріше рідкість. Чорштинське озеро – це не природнє озеро, це водосховище, яке є результатом будови греблі на річці Дунаєць. І глибина цього водосховища при повному його заповненні досягає приблизно 50 метрів. Дуже-дуже живописні краєвиди. І тут якби можна побачити гори, пініни. Дуже прикольно. Навіть взимку недалеко від цього водосховища є такі центри для зимових видів спорту. Тому, хто полюбляє катання на лижах, сноубордах, то теж є така можливість. І тут дуже багато знаходиться різних таких організованих кемпінгів для тих, хто подорожує, наприклад, з наметом, або має причеп, чи сам кемпінг. Все так організовано. Є багато різних центрів, де можна орендувати, там, наприклад, катамаран, човен. І теж насолодитися таким активним відпочинком. Ми вже доїхали до греблі. В принципі, нам залишилось лише спуститися вниз до води. І якби ми не зупинялися там біля овець і не ходили, не прогулювались, то, в принципі, дорога від Вілічки, це біля Кракова, зайняла в нас десь приблизно 2 години. Але був дуже жвавий рух і трохи довелося постояти. І, в принципі, це десь 100 кілометрів від Кракова. Тому, друзі, приїжджайте і пішли з нами до дамби. Отже, друзі, дамба Ніджіце. Її будували аж 22 роки. Будівництво почалося ще в 1975-му і закінчилося в
97-му році. З чим це пов'язано? Було дуже багато протестів екологів, різних екоактивістів, але завдяки цій дамбі перестало підтоплювати щороку найближчі населені пункти. Також з'явилася можливість постачати питну воду. І, в принципі, завдяки цьому з'явилося Чорштинське озеро. І, до речі, це найвища гребля в Польщі. Клас! А яка краса довкола. Шикарна природа. Я не знаю, чи камера передає цей звук, але співають пташки. І така тиша і спокій. Після прогулянки вирішили зупинитися. Поповнити енергетичний баланс. В такому кафе з видом на воду. І, до речі, дуже смачне тістечко. Ось така краса. Ми вже потроху рухаємося в сторону нашої автівки, і я просто хотіла показати вам, скажімо так, всі туристичні принади, якщо можна так сказати. Окрім кафе з видом на воду, є такі різні різноманітні, як це сказати, кіоски, не знаю, такі маленькі імпровізовані будиночки з різними напоями, такими якимись швидкими перекусами. Сир, мед продають. І також сувеніри. Я, чесно кажучи, не дуже любитель, коли це все так багато. Було біля таких природних місць, але треба миритися, бо все-таки це вважається і туристичним місцем також, і куди без різних сувенірів. Нас більше приваблюють ось такі краєвиди. Друзі, дорогою додому ми вирішили зупинитися на хвилинку для того, щоб показати вам таке гарне місце. Це містечко Коростенко над Дунайцем. І, до речі, ми проїжджали, там паркінг і місце, з якого стартують такі тури рафтінг. Це сплав по річці Дунаєць. Я зараз підійду ближче. Тут прям такий відрізок дуже бурний. Ми колись сплавлялися в Туреччині, і нам дуже сподобалось, тому я думаю, що ми обов'язково приїдемо і сюди. Боже, яка милота! Качка і каченятка. Ой, ой, мамка натворила.
ходити. Боже, сподіваюсь, з ним нічого не станеться. Дуже бурна течія. А там чоловіки ловлять форель. І, звісно, краса довкола. В Польщі, хто не знає, треба мати спеціальний дозвіл для того, щоб ловити рибу. І плюс, окрім цього, треба вести такий спеціальний щоденник, якщо ти рибалиш в... скажімо, публічних місцях, не на приватних якихось водоймах, то це обов'язково. Треба здавати іспит, отримувати якби карту членства в рибацькому клубі. Для кожної місцевості є свої. Так що, може, в когось було бажання, то це трохи складніше, ніж наприклад, в Україні. Друзі, ми дуже вдячні вам за ваші перегляди. Сподіваємось, що вам сподобалося сьогоднішнє відео. Бо нам дуже сподобалась наша сьогоднішня прогулянка. Ми дуже вдячні вам за те, що ви дивитеся наш канал. Але будемо ще більш вдячні і дуже задоволені, якщо ви підпишетесь, поставите палець до гори і залишити свій коментар, бо це мотивує нас на подальші зйомки. Дякуємо, друзі. До нових зустрічей. Па-па!